одразу сказали, хто дотримався до мене голод? І учні вони сказали йому, ти бачиш, що народ тісниться до тебе і питаєшся, хто дотримався до мене. Але він оглядався на Бога, як бачив свою, яка є зрадила. Жанчина ж сполохалась і задрожала, бо відала, що сталося. І вона підійшла і упала перед ним і сказала йому цю правду. І він же сказав їй, дочка, віра твоя урятувала тебе. Иди успокой и будь здоровая от хвороби своей. Когда он еще говорил, пришли от первника синагоги и сказали, дочка твоя померла. Чего ты еще тут будешь наставить? Але Иисус, почувши сказанное слово, каже первнику синагоги, не бойся, только верь. И дозволил никому идти с собою, обраща Петра, Якова и Яна, брата Якова. И пришли Яне в дом первника синагоги. Иисус убачил между сню плач и великое блажение. И вошедший сказал, чего не сидите и плачете? Дитё не померло, але спит. И смеялись дело. Але он выглушившись, взял с собой батьку и мать дитяти, и тех, кто был с ними, и вошел туда, где было лицо. И взявши лицо за руку, сказал ей, талита кум, что значит девчинка, талита же встань. И одразу встала девчинка и начала ходить, а было ей 12 годов. И замерли в великом изумлении, а он сурово загадал им, как никто про это не ведал, и сказал, подали их есть. Это слово Павла. Сегодняшнее Божье Слово принимает акцент на то, что Бог является для человека добрым и створил человека для счастья. Сегодня у читания с ним, то есть Соломона, чуют такие прихожие слова. Бог не створил смерти, и Он не тешится со згуби живого, бо Он створил все для життя. Это вельми прихожие слова, и сегодняшнее Евангелие подтверждает, что Сын Божий виконує живе слово, да помогает человеку, как то и тешится життя. Когда мы стыкаемся с этими словами, мы можем открыть эту правду и в нашем внутреннем мире. Можете поглядеть, как, например, большинство женщин бегаете, как молодая мама виховує дитя, як вона тешится, як вона все чинить, как только является шкодой, то есть зло не доконулось своего дитя. Мать готовая на все, на вот свое все часто классе, как все было счастливо. Яким натуральным и приложенным является такий отдых человека. Він як вписаний у життя чоловіка, берегти життя, виховувати життя, радуватися життя. Сколько радости, если молодой мать, как дитя, начинает ходить, размовлять, говорить первые слова, мама, папа, тешится, смеется, сколько переживаний, когда плачет, мама не ведает, как причина, плачет, шукает, улица. То есть натуральным чином человек радуется життю. Это уписано во внутреннем его мире. Это что-то натуральное, это человечное, это даденное совершение, которое появляется, можно сказать, автоматично. Любить человека, любить ближнего, и в этом есть великая радость. И теперь, что мудрость Соломона открывает эту правду, что эта любовь до життя, до ближнего, она записана человеку Богом. Бо Бог створив все для життя, не для згуби. Він не тешиться со смерті, не тешиться со згуби. Він старає світ, які мають в собі здоров'я, говорить книга мудрості Соломона. Нема у них знищальної отрути. І показує, що яка є природа радуюсь Бога. Кожен з нас відкриває собі так само цю правду, що коли я люблю ближнього, то во мне открывается певна таємниця хараства. Я счастливый, я радуюсь, маю повноту життя, переповняють мені
священной почувствию, что я стоин чинить добро, супротивстоять злу. Это натуральное проявление, но дано Богу. Бог запрошает любить Его и ближнего. И мы тоже верим, что это две основные заповеди, на яких будуется увесь Божий закон. Христос Хрест заявляє у сьогоднішньому Євангелії дівчинку, дочку Яїра. Ми згадуємо фрагмент в часі молитви Нешпору за помилок, коли молимся просто, Бог этот Нешпор, говорим, что ты воскресил дочку Яїра. Этот фрагмент застався у пам'яті Христова. Зауважаємо так само положимо, що з глибокою вірою пішли на керівник синагоги, високий чиновник релігійної сфери, приходить до Ісуса Андрея, що в мирі і щастя, дочка якої Яїру люблю помилок. И Христос зрушил это несчастье, приходит и воскрешает эту дочку. На початку дочка закрыла, позднее приносит весту, что помилует. И мы не стремимся с Христа и наспить, и на помилует, и не собираешься. А Христос мает усиленнейший подход и жил у Бога все иначе. Когда ожидали, как человек жил, и не доедали, кажется. Зрозуміло, це Божий факт, коли Бог дбає про чоловіка, умацовує нас у глибокому і правдивому познанні, який є Бог. Бог береже життя. Бог клопотиться про життя чоловіка. Але часом навіщо ми задаємо питання, чому відбувається так, що все, що відвідує чоловік, помирає і видається не доживши помогти Богу. Це зостається Божою таємницею. Один з таких можемо два такие отказы. Один из них, что человек часом сам не выбирает, Бог его откидывает. И Бог не может отказать того, кто сам святому добровольно его откинул. А с другого боку, часом просто глубину життя. Человек может досягнуть великой досконалости духовной уже в вельми молодом возрасте. И часом досягнувши этой духовной досконалости, играя полягая на том, что человек глубоко познает правду веры, глубоко живет правдой жить вечным, и появляется прагнение осягнуть життя вечного больше, чем жить в этом свете. И часто бывает, что Бог забирает такого человека, и это не трагедия. Это великая радость, что идет от Божьего богатства. Это смуток для тех, кто состоится в свете, який является близким, тянутым, знакомым, а его же початок абсолютно не трагедия. И этот человек досягнул полноты разумения, людского счастья и життя часом у юным, молодым возрасте, и Бог дозволил ему перейти до богатства Божьего, в якого Бога верить. Зрублене, а я прихожу, який Бог укладає і дає запрошати. І Євангеліє неодноразово дає до зрозуміння, кладе який натиск, що життя з'являється скарбом. Життя з'являється Божим скарбом. И Бог, створяючи чоловіка до життя, жадає, щоб він був щасливий. Видите, не засмутил, тут совсем недавно один факт, коли 23 червня я довідався, що у жодній сатаналі одного лікаря Владислава Кузнецова. Я того чоловіка видів особисто. Я видів його сім'ю. Його мама працює в мистецькій школі, в жодній школі, і вона учить вокалу. Ее дети, які нас навчали, нам допомагали сьогодні Латинська Академія, яка була благословена телебачення, прямий ефір, діти співали і навчальниці співали «Тиху ніч», допомагали у опушню батлейку, співали так само співом, вільні Божі співи, вільні набити молодий лікар, висує дочка, яка навчає британської мови в університеті Мінську, він була спеціаліст. Так само Мілана Григорівна, мама і Владислава. Вона рахує дітей на Євробаченні, Ліза Мей, учениця. І коли я потелефонував, коли довірився, потелефонував Мілані Григорівні по добрих відносинах, по довірі, вдячність за допомогу, вона розповідала неприємні такі моменти, хлусня і насилля. По-перше, я нашел бабушку, потелефонували і свідки з них. Ті вас включили на
miejsce, gdzie włączaється świat. A czyli wzięło palce trzeciego kolokładu i pierwsze, co zrobił, udarł z spódnicą. Za co? A просто так. И посмеялись взяли на 12-1, не вы таки дал им камень, не подтвердилось. Они пытались ушить, не подтвердилось, значит, и раз 12-1 выпускают на голову без яркого сражения, а и на что так? Удар в спину, насильно. На что? И мы сегодня говорим, что мы боимся жить. Мы боимся жить по той дороге, який нам сьогодні дає Бог. Бо Бог смерті не створив. Бог нічого згубного не дав. Все створив для життя. Створив чудову. А сьогодні ви говорите, що кожен з вас ваше серце. Кожен з вас нічого боїться. Боюся святвіжного. Боюся жити нічого не дам. Боюся щось зробити. Боюся. Я не хочу оценить, что это, скажем, это атмосфера, это питание, которое показывает, что я не маю можливості жити во всій повноті, яку дає Бог. І я не хочу оскаржити когось із нас, але це неправильна атмосфера, якої Бог не жадає. Видите, 3 липня было важно в справах религии, запросил все религийные руки, если удалось молиться о преданности. Не будет идея добрая, а это манипулятивный элемент для досягнения особистых метод, у яких втягивается религийная супольность. Чому? Коли мы говорим о преданности, то треба знать, что говорит Христос на тему едности. Мир. Мир – это не отсутность збройных конфликтов. Мир – это гармония, передусім у сердце человека самим собой. Мир – это гармония у отношениях с ближним. Мир – это гармония у отношениях с осиротием, якого я принадлежу. Мир – это гармония с осиротием, громадством и с державными структурами, глубокий мир внутреннего характера. А этот мир будуется, як говорить Христос, на вельми важных речах. Взаимной супольной справедливости, на правде, на безнасильного уживания, переживания життя, без насилия, для опирающихся на супольную, на тем, что супольно является добрым человеком. На это справа будуется, иначе мир не побудовать. И когда мы глядим на то, что протягивается насилие, никто за прошлый час не верит, жертвы потери, что тут скрывать интернета, что шкал, насилие, подвалось, вязница, после прошлых выборов, прохваты, покалеченные люди, жители, люди поутекали за межу, никто не понес отказность. Мир не сбудуется на таких основах. Мир не сбудуется на таких основах. Как запланировал мир, треба попросить, по-перше, пробачення за учинення плану, по-другое, зробити відшкодування, по-третє, запевнити, що таке більше ніколи не повториться. І тільки тоді особи покривджені можуть зробити крок на напрямку пробачення і будування миру. На інших умовах мир не збудується ніколи. Чоловіка можна змусити замовчати. Чоловіка можна змусити терпіти. Але человека не сможешь изменить его мышление. Человек будет думать иначе, будет бояться, потому что терпение за все является больным. Але мышление изменишь. Узрубленные Христе, кто из вас смотрел фильм «Какая бутылка в Корее», есть несколько часов до этого фильма. Есть момент нахождения политической ситуации, громадской ситуации в Польше, когда есть военный стан, когда студенты не сражаются с этим. И показывая такий цікавий момент, один з шпіонів, який сочив за карами тила, навертається. В этом навертании проявляется великое желание, просьба о пробачении. Ему пробачали его мужчина. И он начинает активно показывать правду с іншого боку. И с студентами говорит такое, мы не можем бояться. Мы помним стоять слово, как верче правду. В этом моменте відбувається у залу, де відбувається це споткання керівник служби безпеки і починає разом з іншими мужчинами бити студентів. І
І пазней у тrakcie кінематограф показує такі фрагменти, коли гэты кіраўнік службы бяспекі гаворыць брыгады. Калі яны перастануць нас баяцца, мы прайгралі. Яны павінны нас баяцца. Так і з моманту камуністычнага пераканання людзі павінны баяцца, бо мы тады ўсё зробім. А што Бог гаворыць на гэта? Бог не стварыў смерці. Бог не стварыў нічога для згубы жывога. Бог стварыў усё для жыцця, у гармоніі і паўнаце. Згубныя, як заканчэнне, хочу сказаць, што бойся той дарогі, якая вядзець у напрамку знішчэння людской асобы і яе годнасці. Ніколі не ідзі дарогу ў напрамку дарогі, якая будзе нішчыць, бо за гэтай дарогай на гэтай дарозе няма Бога. Беражы сваё сэрца, беражы свае ўчынкі, сваё мышлення, каб не падацца адпусцівай дарогі, якая не вядзе да жыцця вечнага. За гэтую суму, за забойствам, за куснёй, за няправдай, за насіллем, за ўсё стаіць сатана, бо ён ненавідзіць жыццё. І Евангелие гаворыць, што сатана з'яўляецца забойцай. Ён жадае забіць. І той, хто ідзе за голасам сатаны, то есть хто чыніць неправасць, несправядлівасць, хлусню, паддаецца фальшывым аскаржэнням, насіллю, той не выбірае Бога, а выбірае сатану, а ў наступстве і страху жыцця вечнага. Ведь для нас, християнаў, вельмі важна ведаць эту правду і вельмі важна разумным чынам ацэньваць, што добро, а што зло, і уметь выбіраць добро, уметь абараняць добро, и уметь идти за тем, что доброе. В это дорога життя.